назвати, будь ласка, звертайтеся на систему. До систем, в рамках яких психологічних функційних відновилися з різних... Питання оточуючих, виступаючих, розрахований на годину 20. Олег, ви цікавий експерт, я думаю. Справді... Ці недостатки сиділо пропагандистів, які стали відходити на задній план. Увірували в те, що їх очолює прекрасне, мудрі цінності, і навіть не врахував знамениту мюнхенську формулу Геббельса – пошкодження і загрожування. Що ж, ці послання вкидаються в інтеграційний простір, в тому числі країни Європейського Союзу. Оскільки в мене дуже багато є знайомих, а не Windows, я б радив